особливості саме судового процесу над п'ятьма беркутівцями, роботу з присяжними та вирок. Просто зараз поговорю з Сергієм Дячуком. Це суддя Святошинського райсуду Києва. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день вам і вашій студії також. Хтось каже, тривалий процес, хтось каже, що там великий об'єм, тому що 48 епізодів, які розглянув суд, і підсумок, вирок п'ятьом особам на 1700 сторінках. І все ж таки 8 років. Це багато чи мало? Допоможіть оцінити. Я, з вашого дозволу, спочатку сразу зроблю таке уточнення. Не 48, а 128. Серед яких 48 – це дійсно умисне вбивство, і 80 – це замахи на умисне вбивство. При цьому я хочу підкреслити, що за своєю правовою природою інколи, а точніше здебільшого, замахи на умисне вбивство важче розслідуються, і предмет доказування більш великий за обсягом, і виникають певні труднощі. Це перше. Друге, з приводу строків, я хочу сказати, що дійсно з моменту заходу справи, так би мовити, до суду, це був березень 2015 року, до моменту винесення вироку 18 жовтня 2023 року пройшло 8,5 років. Але треба бути відвертим і зазначити, що не весь цей час суд працював саме над встановленням обставин справи. Почну з того, що, наприклад, справа зайшла в березні 2015 року в суд, в якому взагалі не існували присяжні. Тобто ми стикнулися з тим, що нам спочатку треба було сформувати склад присяжних. Отак сходу 5 місяців ми втратили на ці процедури, які від нас повністю не залежали. Якщо відкинути всі процесуальні, скажімо так, особливості цієї справи, роз'єднання, об'єднання і так далі, сам, власне, процес, коли досліджувалися докази, розпочався в травні 2016 року. Він, в принципі, тривав безперервно і системно до грудня 2019 року, поки не відбувся обмін, в якому приймали участь наші обвинувачення. Відновився цей процес повноцінно лише в липні 2021 року. Отже, фактично, якщо порахувати, то безпосередньо справа розглядалася в суді трохи більше, ніж 5,5 років. Я вам скажу, що це надзвичайно швидко. В нашому випадку це 128 окремих історій, які не об'єднані однією подією, так би мовити, актом, який вчинила певна особа. Це події, які розгорталися протягом певного часу. Так, короткий час, але для того, щоб вбити особу з нарізною зброєю, великий час і не потрібен. П'ятьох бійців спецроти Київського беркуту судив суд присяжних. Чи можете ви розповісти докладніше, якою була ця співпраця, що саме залежало від суду присяжних і на сам процес як впливало? Я буду нещирим, якщо скажу, що це полегшило розгляд справи. Це об'єктивні чинники, збільшується кількість учасників, збільшується складність навіть з питання організації процесу. Під час цього процесу ми втратили суддю запасного Скоріна Андрія, який помер на початку і нам прийшлося його міняти. Вже наприкінці процесу ми втратили основного присяжного, який також пішов в життя, Олександр Конів, його треба було міняти. Тобто ці ризики у зв'язку з тим, що збільшилася кількість людей, вони не зникали. Вони навпаки були реальними. Що стосується порозуміння і їх повноважень, це визначено законом. Вони діють так само, як суддя, як професійний суддя. Тобто ми приймаємо рішення з будь-якого питання. У нас 2 судді і 3 присяжні. Тобто 5 голосів. Для прийняття рішення треба було зібрати 3 голоси. Взагалі, я хочу сказати, що ця процедура не була завжди простою. Виникали такі слизькі питання, і в тому числі, які потребували правового роз'яснення, адже присяжні не мають юридичної освіти вищої, а вони вимушені займатися в тому числі і правовою кваліфікацією діянь. Тому, підсумовуючи, я скажу, що, звичайно, це ускладнило процес. Але нам вдалося ці ризики мінімізувати настільки, що це ніхто не побачив. А чи було рішення, зрештою, одностайним? Процедура прийняття рішення полягала в таких етапах, які розтягнулися майже на рік. 11 місяців суд був на рабочій кімнаті. Я не можу сказати, в який спосіб і яке було рішення по кожному окремо питанню. Це є таємниця на рабочій кімнаті. Чи було воно одноголосним, чи не одноголосним. Але в цілому рішення прийнято, і під час прийняття
цих рішень, тривали дискусії. Угу. Зрозуміло. Ну, давайте тоді, якого висновку дійшов суд. Наскільки я зрозумів, що 20 лютого 2014 року на Майдані був масовий розстріл, але не теракт. Хоча саме на цьому наполягала прокуратура обвинувачення. Чому? Скажу просто. Не кожне вбивство, навіть тоді, коли наслідками його є загибель декількох осіб, є терористичним актом. Чому? Тому що законодавець передбачає для таких вбивств спеціальну мету для того, щоб їх вважати складовою терористичного акту. Якщо встановлена така мета під час вбивства осіб, то це свідчення наявності ознак терористичного акту. Якщо мети такої немає, хоча вбивства відбулися, терористичного акту немає. Ми не встановили ознак терористичної мети в діях обвинувачених всіх п'ятьох під час подій 20 лютого 2014 року. З чого ми виходили? Коротко. Перше. Розумієте, велика різниця між тим, коли ми бачимо правоохоронця, добре екіпірованого, в балаклаві, яка є частиною його форменого одягу, а не, скажімо так, самодіяльністю. В шоломі, в тактичному, з розгрузкою, з магазинами для автомата, і автомат оголений з рукою, яка тримає, скажімо так, приклад там, чи рукоять біля курка. Це одна ситуація. І інша, така сама ситуація, в такому ж одязі, але цивільна особа, яка не є правоохоронцем, збільшує, скажімо так, враження друга ситуація, безумовно, порівняно з першою. Тому що це є штатний вигляд працівника міліції. І навіть якщо він лякає, ну природньо він може когось лякати, то це не є залякування в контексті терористичного акту. Саме в такому вигляді, в штатному вигляді, і були правоохоронці 20 лютого, тобто сам по собі підхід, що вони виглядали лячно, не є свідченням залякування. Це перше. По-друге, для вчинення терористичного акту потрібна наявність активних дій. Тобто той, хто вчиняє такий акт, він атакує. В даному випадку правоохоронці діяли, реагуючи на обставини. З чого все почалося 20 лютого, це обстріл сил правопорядку 5:30 ранку. Як би ми не оцінювали ці події, але це є складовою нашої історії і того дня. І саме це був перегорнутий аркуш, і саме з цього почалися дії. Реагуючи на це, правоохоронці вже застосовували силу. Якщо, наприклад, але це не наша справа, буде встановлено, що ці особи, які розпочали, от як сказав, перегорнули сторінку, діяли узгоджено з працівниками міліції, які чекали цього, як приводу для застосування сили. Ну, можливо, і інша буде ситуація. Але цього в нашій справі прокурорами не доведено. Чи була мета саме спровокувати правоохоронців на той момент? Ну, я думаю, відповідь на це питання надасть досудове розслідування, яке окремо займається цією подією. Ми встановили, що такий факт був. Адресатами впливу були сили правопорядку. І ми записали у вироку, що в 5:30 ранку невстановлені особи застосували вогнепальну зброю в бік правоохоронців. Є жертви, є загиблі і поранені. Я, наскільки чув, є окреме кримінальне провадження щодо обстрілу правоохоронців. І саме в межах цього провадження має бути отримана відповідь, яка буде корелюватися вже потім з нашою справою. І вже можна складати і цей пазл в більш повну картину з приводу того, що стало початком. Троє винувачених – це Янішевський, Яброськін, Зінченко. Вони визнані винними у масових вбивствах. Маринченко, він винним визнаний у перевищенні службових повноважень, так. І Тамтура виправданий. Так. І от після цього почала інформація ширитися, наприклад, про те, що суд відпустив двох беркутівців, хоча вони були в нього, так би мовити, в руках, так, реально в руках правосуддя. І тут хочеться зрозуміти, що, ну, які докази ви побачили. Ну, дивіться, тут є принципово головне, не можна сказати так, що доля двох обвинувачених услизнула від рук правосуддя. Навпаки, саме правосуддя визначило їх долю, оскільки вироком суду один виправданий, інший частково виправданий, це і є правосуддя. Підсумовуючи, можна сказати так, що нами встановлена роль Янишевського як особи, яка безпосередньо вплинула на перебіг подій в цілому і на дії правоохоронців в цілому.
він керував процесом. Саме тому ми і відзначили його найбільш суворим покаранням, найбільш максимально можливим покаранням, яке передбачає закон, це довічне позбавлення волі. З приводу Зінченка-Марінченка, ми також встановили їх роль, але тут є специфіка. Ми їх не встановили як конкретних осіб серед групи. Тобто ми не можемо сказати, що Зінченком чи Амброскіна є конкретно оця особа, друга зліва, яка зафіксована біля центрального входу до Жовтневого палацу. Але ми точно встановили, що в цій групі був Зінченко і Амброскін. Ми встановили їх роль, вони, безумовно, були виконавці. Ми оцінили і призначили їм покарання однакове, оскільки їх роль фактично спільна, вона однакова за характером. Вони здійснювали постріли, вони застосовували зброю. Про це свідчать як відео, про це свідчать сліди балістики. З приводу Марінченка ми не встановили факту, який би доводив те, що Марінченко сам безпосередньо, особисто, застосовуючи свою зброю, здійснював постріли в напрямку протестувальників. Ми це не встановили. Разом з тим, суд встановив, що Марінченко діяв в маленькій тактичній групі з іншим правоохоронцем, який здійснював такі постріли. І тому ми оцінили його дії як вчинені в групі перевищення влади і службових повноважень із застосуванням зброї і притягнули його до відповідальності. Стосовно Тамтури, ми його, скажімо, ознак діяння кримінально караних в його поведінці не побачили як на відео. Він, до речі, перебував в іншому місці. Ми не побачили за слідами балістики, оскільки є його зброя. Вона надзвичайно ретельно досліджувалася. Причетність Тамтури до здійснення пострілу в бік протестувальників не встановлена. Тобто, я так розумію, що щонайменше троє осіб, вони не відбувають покарання. Просто сенс. Розумієте, рішення є. Дивіться, з приводу сенсу. Давайте не будемо забувати те, що кожен з них, в тому числі і двоє з тих трьох, більше 5 років були під вартою. Закон Савченка, безумовно, також не міг бути нами проігнорований. І в цілому, яким би рішення не було, Зінченко і Амброскін, до речі, відбули 11 років і 9 місяців вже по факту. Дивіться, якщо б не було закону Савченка, то Марінченко після проголошення вироку був би затриманий і був би направлений в СІЗО. Ви знаєте, ще про сумління хочу запитати. Що Янішевський розповідав, коли він давав одне з інтерв'ю у СІЗО, він говорив про те, що беркутівці себе захищали. Взагалі, в його словах відчувалось таке несприйняття Майдану, майданівців самих. На вашу думку, чи можна говорити, що в них виникало якесь, можливо, каяття? Дивіться, з точки зору юридичної, судом не встановлено в діях жодного обвинуваченого знак щирого каяття. Тут ми будемо дуже тактичні до Тамтури. Суд його взагалі виправдав. Разом з тим, всі обвинувачені під час судового розгляду, безумовно, жалкували про те, висловлювали те, що відбулася така трагедія. З приводу ставлення до самих подій. Частково в вашому питанні вже є відповідь. Я не вивчав його прес-релізів Янишевського спеціально, щоб не сприймати його позицію, яка не була проголошена в суді. Але з того, що ви сказали, в ньому вже закладено те, що Янишевський, а мабуть і багато хто з ним, не тільки не сприймав Майдан, а відносилися до них як до ворогів. Саме це, на жаль, і було встановлено в нашому судовому процесі, що не можна вести мову про оборону, так звану оборону Беркуту від протестувальників, які фактично рухалися в їх напрямку, об'єктивно. Тут є який момент? Стан необхідної оборони можливий тоді, коли особа, яка обороняється, завдає шкоди безпосередньо тому, хто на неї нападає. Наприклад, з 3-го поверху готелю України особа здійснює системно постріли в бік правоохоронців. А вони у відповідь обстрілюють це вікно. То в такому випадку, звичайно, вони захищалися. Але що було в нашому випадку? Працівники міліції не здійснювали вплив на нападаючого, а враховуючи наявність нападаючих, здійснювали вплив на всіх, хто був з того краю. І тому ця, скажімо так, сирничок, який зажегся 20 лютого, він як вибухнув. Я тут хочу уточнити, спочатку проводилася
так би мовити, операція біля Жовтневого палацу, і як ми побачили за діями правоохоронців і за на підставі досліджених доказів, вони керувалися легітимною метою. Тобто вони забезпечували евакуацію інших правоохоронців, які залишалися в Жовтневому палаці. Причому вони засуджені і визнані винними і за цей епізод. Вони вжили заходів, які були неадекватні. Вони почали стріляти, і ми маємо 4 вбитих і 8 поранених. От якщо б на цьому все зупинилося, то вся б історія 20 лютого закінчилася б евакуацією правоохоронців з Жовтневого палацу, ну, все рівно, на жаль, 4 вбитими і 8 пораненими. Але ж в нас більшість вбитих і поранених сталася пізніше. Вже тоді, коли правоохоронці не тільки відходили, а перебували за сніжною барикадою, за бетонною барикадою. Статично знаходилися за позицією і здійснювали фактично розстріл протестувальників, серед яких були з ношами, серед яких просто були очевидні групи евакуації. А вони розстрілюються. Ну, як це пояснити? Масовий розстріл, саме тому ми так це і назвали. Пане Сергію, дуже дякую вам за такі детальні відповіді щодо такого тривалого і складного процесу.